Медицина та освіта – дві галузі, в яких Польща та Україна планують надалі співпрацювати. Не раз на навчання до сусідньої країни їздили тернопільські діти. Цього навчального року 90 дітей вже навчаються у польських школах. Наступного року чекають на 70-80 учнів, які б на собі випробували новації освітньої системи Польщі. Це є така комплексна пропозиція услуга. Тобто діти можуть навчатись в наших школах, будуть мати проживання в наших гуртожитках, проживання разом з харчуванням і також з соціальним забезпеченням, тобто страховка медична. І ці всі речі є безплатні, бо так дозволяє наша система освіти. Крім того, Польща готова надати можливість проходити стажування і навчання медикам. Знаючи, що у нас діє медуніверситет, польські колеги пропонують студентам-випускникам річну практику зі своєї спеціалізації. По її завершенні, маючи на руках відповідний документ і вже вивчивши польську мову, тернопільський випускник зможе претендувати на роботу лікаря за кордоном. Додатково ще молодий лікар, який закінчив інститут, теж і на Україні мусить відбути такий стаж. І тому може приїхати в Польщу і стажуватись в нас. Забезпечуємо теж квартиру для молодого випускника. Значить, єдиною додатковою вимогою для такого випускника це є здати екзамен з польської мови і здати екзамен стажу в нас в Польщі. Подібне стажування пропонують і медсестрам. Воно триває 8 місяців. За цей період відбувається визнання українського документу про освіту. На цей час медсестер теж забезпечують житлом і дають можливість підпрацьовувати у лікарні, аби заробляти на прожиття. Для тернополян такі пропозиції є позитивними. Республіка Польща є стратегічним партнером України і Тернопільської області. І якраз Республіка Польща займає перше місце за обсягами зовнішньої торгівлі. У нас підписана угода про співпрацю з Підкарпатським воєводством. Ми сподіваємося, що наша зустріч стане початком нової співпраці з Ключбургом.